прикладі цієї громади в Оржеві, я так розумію, 20 років не було дитячого садочку. Взагалі це була глобальна проблема для країни. Ми почали працювати, наш уряд, в країні було 96 тисяч дітей, які стояли в чергах до дитячих садочків. І от через реалізацію таких проєктів я можу сказати, що з 21 мільйона ми виділили на цей садочок з державного бюджету 17 мільйонів. Це дало можливість вашій громаді через децентралізацію, яку теж ми провадили, об'єднати фінансові ресурси, побудувати садочок. Сьогодні ваші діти мають вже можливість відвідувати такий садочок. Ми фактично зменшили чергу в садочки з 96 тисяч до 33.